Більше 8 тисяч студентів, технарів зі всієї України. Всі талановиті, ідейні, перспективні. Кожний має шанс стати учасником міжнародного форуму з авіації «Фарнборо» у Лондоні. Це головний приз освітнього проєкту «Авіатор». Вже в 7-й його проводить благодійний фонд Бориса Колеснікова. Сьогодні в 7-й польот, можна сказати так, відправляється наш конкурс. В залі присутствують ті ребята і дівчата, які поставлять, безусловно, сверхзвуковую пасажирскую авіацію, з якими зв'язана воєнно-транспортна авіація і, безусловно, нові космічні дослідження. Хочу пожелати всім хорошого польоту. Перший етап конкурсу стартував у півсотні українських вишів одночасно. Умови – 1,5 години на завдання з точних наук. Студенти ДНУ імені Гончара у числі учасників. Динамічний конкурс, він цікавий для студентів, і тому кількість учасників росте год із года. Це замечательна можливість для студентів побачити світ і, скажімо так, отримати оцінку своїх знань і вознаграждення за них. Анастасія – переможниця «Авіатора» 2017 року. Дівчина відвідала найкращий авіафорум світу «Ле Бурже» у Парижі. Це, каже, нові горизонти та колосальний стимул. Це дає велику мотивацію для научної діяльності. Посмотреть вообще, какие тенденции мировые, вдохновиться этим всем для дальнейшей научной работы. Если бы не было такой возможности от фонда Бориса Колесникова, то сама не смогла бы себе этого позволить. Учасників чекають ще два етапи – тестування з технічної англійської і загальних знань з історії та теорії авіації. А у квітні фіналісти представлять власні проекти. Експертному журі на чолі з авіаконструктором Дмитром Ківою. Дійти до фіналу цьогоріч сподівається і Андрій. Я хочу побувати в Лондоні, доказати собі і показати другим студентам, щоб вони не боялися, щоб вони йшли на такі конкурси, показували свої проекти. Переможцями стануть 100 найталановитіших. Їх чекає квиток у Лондон та участь у міжнародному авіаційному форумі «Фарнборо» у липні. За 7 років проведення конкурсу «Авіатор» найкращий авіафорум у світу відвідали більше 500 тисяч українських студентів. А фонд Бориса Колеснікова став лідером національного рейтингу благодійників 2017 за внесок у розвиток освіти та науки України.